Вон, засудили ракетні удари по порту в Одесі. Щоправда, не уточнили у своїй заяві, хто ці удари наніс. І закликали сторони дотримуватися взятих на себе зобов'язань. Про реакцію світу на порушення Росією зернової угоди та подальше майбутнє її поговоримо із заступником керівника Офісу президента України Андрієм Сибігою. Пане Андрію, вітаю вас. Вітаю, доброго вечора. Доброго вечора. Перше у мене питання з вашої точки зору. Для чого Росія взагалі щось підписувала, йшла на якісь перемовини, якщо вона одразу менш ніж за 24 години порушила взяті на себе зобов'язання? Ну, давайте почнемо з того, що це черговий терористичний акт, який потребує твердої, жорсткої світової реакції, передусім Організації Об'єднаних Націй та Туреччини, з якими, власне, Росія підписала цей документ. Друге, це те свідчення того, що Росія вчергове ставить під сумнів, підриває ті домовленості, які не пройшло ще й 24 годин, які вона уклала з міжнародними партнерами. Ще один момент чи аспект використовує продовольство як зброю. І ми завжди це говорили, що як і енергетика Росія використовує як геополітичну зброю, так і продовольство. І це теж пряме свідчення цієї політики, цієї тактики і стратегії терористичної. Відповідно, ви вже сказали, що була реакція ООН станом на зараз, і не лише ООН, про засудження ракетного обстрілу, цього терористичного акту із боку, як я вже сказав, Організації Об'єднаних Націй, а також Європейського Союзу. Я щойно перервався для того, щоб взяти участь в спілкуванні з вами. Зараз триває, нагадаю, саміт других леді та джентльменів. Був виступ Шарль Мішеля, президента Європейської Ради, який дав дуже чітку і тверду оцінку цим діям російського агресора. Це, знову ж таки, свідчення того, що жодної довіри немає. Безумовно, це черговий виклик світовому порядку, це чергова провокативна дія, яка, знову ж таки, потребує чіткої твердої реакції. А от те, що ООН не називає того, хто наніс цей ракетний удар, а це, очевидно, і для України, і для решти світу, хто хоче бачити, на вашу думку, чому так? Це спроба залишити простір для діалогу, чи чому? Ну, я би дивився на сам факт реакції. Це вже важливо, що відбулося засудження. І це дійсно питання, яке надзвичайно глобального масштабу, яке потребує і відповідних форм. Тому я би не так звертав увагу на слова, а на суть. Реакція є, вона буде. В ООН надзвичайно великий інструментарій реагування на такі прояви терористичні. Ну, як один з них може бути, наприклад, заслухати доповідь генсека ООН на Радбезі ООН щодо забезпечення виконання російською стороною тих зобов'язань, які вони взяли на себе, підписавши вчора документ з ООН та Туреччиною. Ну, але ж бачите, тут проблема в тому, що Росія говорить, що це не вона, принаймні турецькі ЗМІ про це повідомляють, що Росія не підтверджує, що вони вдарили по порту в Одесі. Тобто, якщо заслухати російську сторону, заслухати українську... Докази є, це чітко зафіксовано, є відповідна доказова база. Це був терористичний акт в черговий по об'єктах інфраструктури, по портовій інфраструктурі в Одесі, скоєний Російською Федерацією з чіткою фіксацією, в тому числі необхідними військовими приладами. Тому все це зафіксовано. Які наступні кроки України в вирішенні блокади портів і експорту зерна, враховуючи зовсім ненадійну поведінку Росії і позицію? Ну, я хотів би нагадати, що ми долучилися до цієї ініціативи, ООНівської ініціативи, і підписали документ, власне, з ООН та Туреччиною. Ми свою частину
готові забезпечувати, оскільки ми дійсно зацікавлені в тому, щоб цей експорт зернових і продукції відбувався. Тепер м'яч на стороні наших міжнародних партнерів, які повинні задіяти необхідний інструментарій для того, щоб задіяти механізм забезпечення гарантій, який і зафіксований в тому документі, який вони підписали з Росією. Це ще один тест на міцність і стійкість як міжнародних інституцій, так і світового порядку. І ще раз показує, хто насправді зацікавлений в провокуванні глобальних криз, в провокуванні продовольчої світової кризи і використанні продовольства як зброї. А який це механізм покарання? Тобто, що можуть і мають зробити інші підписанти цієї угоди, тобто Туреччина та ООН, для того, щоб Росія дотримувалася взятих на себе зобов'язань? Між ними підписаний відповідний документ, де чітко було написано і зазначено дії сторін для забезпечення виконання цього документу. І нехай вже вони тоді між собою забезпечують примус російської сторони до забезпечення виконання цих домовленостей. На вашу думку, чи має зараз сенс якийсь новий раунд переговорів по цій же тематиці? Ну, немає сенсу. Давайте ми хоча б почнемо виконувати те, що зараз підписано. Але насправді, повертаючись ще до вашого попереднього питання, ви знаєте, ось ця повномасштабна агресія в Україну, яка розпочалася насправді не лише 24-го, війна в нас розпочалась 8 років тому, вона ще раз показала інституційну часто неспроможність існуючих на сьогодні міжнародних організацій, структур у підтриманні міжнародного правопорядку. На можливість дій на упередження, щоб ніколи не траплялися такі величезні трагедії, на жаль, які ми переживаємо зараз. Тому це теж один з тих проявів і сигнал, що навіть не сигнал, а чітке розуміння фундаментальне, що все це має бути реформовано. І до цього має дійти врешті-решт і свідомість, і руки, і в міжнародної спільноти. І Україна якраз зараз виступає тим активним драйвером цих змін. Тому що ці міжнародні інструменти мають бути дієвими. Ну, не може бути країна, яка здійснює агресію, членом Ради безпеки ООН, і витувати рішення, які би змушували і примушували її до миру. Ну, не може. Це суперечить самому розумінню світового правопорядку. Ну, це однозначно, це просто абсурдно, коли той, хто нападає, може накласти вето на покарання себе як нападника. Але широка аудиторія, ми не бачимо якихось конкретних кроків з боку міжнародної спільноти, з боку тієї ж Організації Об'єднаних Націй до цього реформування. Давайте ми дочекаємося на конкретні кроки. Вже відповідні ініціативи, в тому числі і Україною, були озвучені особисто президентом. Це наша ініціатива United24. Саме діяти превентивно, діяти швидко, при настанні певних тригерів. І ми працюємо щодо змістовного наповнення цієї ініціативи. Це цілком зараз очевидно, що Україна зараз епіцентр, як і світової геополітики, світової дипломатії. І сьогодні, ви знаєте, один з слоганів нашого саміту «Других леді та джентльменів» – це що серце світу б'ється в Україні. І серця країн світу, суспільств світу сьогодні в унісон б'ються з українським. І це теж правда. І ми цю єдність повинні конвертувати от в конкретні інституційні речі, в конкретні гарантії безпеки, в конкретні конфігурації безпекові, які позбавлять України перебування в цій так званій сірій зоні. Для того, щоб ми мали гарантований розвиток після закінчення війни, яка обов'язково закінчиться. Однозначно, ми в це віримо. Наостанок хочу вас спитати, повертаючись до зерна, чи розглядає Україна якісь інші механізми, які дозволять деблокувати порти у випадку, якщо Росія продовжить бомбити і не давати вивозити зерно, як вона зробила це сьогодні? Так, звичайно, що ми будемо розглядати всі можливі варіанти, але все ж таки я би зосередився на тому, що варто спробувати імплементувати те, що нами
домовлено і підтримана ця ініціатива ООНівська з Туреччиною і ООН. І подивитись, як це буде розвиватися. Якщо ні, то будуть в такому випадку розглядатись інші варіанти, які безумовно також відпрацьовуватимуться. Зрозуміла. Дякую вам дуже за те, що знайшли час долучитися до нас. Заступник керівника Офісу президента України Андрій Сибіга став учасником марафону, який продовжується.